Крім того, хочу спитати про курс, який Україна отримує з серпня. Які стратегічні плани на цей регіон? Деякі спостерігачі на Заході кажуть, що Росія просто не хоче це брати назад ту територію, тому вона під Україною лишається. Чи це буде елемент торгу з Росією на переговорах, ця територія? Росія дуже хоче, щоб ми вийшли з цієї території. Це конкретний їм ляпас. Це те ствердження, про яке я завжди говорив партнерам, а вони не вірили, що Росія всю свою армію застосовує виключно на території України, проти України. Росія нічим не захищена. Всі слабкі війська у них залишились на території Росії. Всі непідготовлені, небойові підрозділи, які не спроможні захищати свою державу. Перша ж наша операція на Курську область це довела. Росія зараз зосередила там, де не було людей, де у них було кілька тисяч, зараз зосередила біля 45 тисяч. Там, де наші війська в Курському напрямку, біля 45 тисяч. І буде ще збільшувати. Їм не вистачає їх військ, а вони тягнуть туди ще північно-корейських військових. А якщо б вони не хотіли відновлювати свою цілісність там, територіальну, то для чого вони, окрім своїх військ, ще хочуть отримати північно-корейських військових там? Бо їм не вистачає. Не вистачає своїх сил, збройних сил. І саме це відбувається. Для нас, яка була тактика? Передусім, те, що напроти вони хотіли захопити, знищити, вбити наших людей на півночі нашої держави, біля міста Суми. Ми їм це не дали. Зробили превентивний крок. Друге, вони хотіли взяти Харків, наше велике місто. Ми їм це не дали. І вони багату кількість військових з Харківщини перемістили на Курський напрямок. Ось речі, які ми зробили. Нам не потрібна їх територія. І тут ми відкриті і відверто говоримо. Ми нічого не окуповували. Ми зробили буферну зону, ту, яку вони хотіли в цьому напрямку зробити проти нас. Ось що ми робили. Так і є. І ми не збираємось там жити, ми не збираємось захоплювати їх території, нас це не цікавить. Нас цікавить повернення наших територій. І якщо при закінченні війни, при дипломатичних кроках, або при сьогоднішніх тактичних військових кроках на полі бою, ця операція буде мати впливовий ефект, ми будемо користатися цим. Так.